Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, брати і сестри! Україна, наш народ, наша церква переживають уже 72-й тиждень Великої повномасштабної війни, яку Росія принесла на нашу мирну українську землю. В цих днях нас болить український Крематорськ, де росіяни знову вдарили по. Звичайних цивільних людях ракетами знищили міське кафе серед Білого дня, де загинуло 12 людей, серед них троє діточок. У місті Бердянську на нашому окупованому Запоріжжі росіяни починають воювати з дітьми, вбили двох підлітків, підозрюючи їх в проукраїнських настроях. В дітей починають перевіряти їхні мобільні телефони. Діти, діти стають епіцентром російських репресій. Але ми хочемо, щоб світ нас чув теж і сьогодні, незважаючи на біль, страждання, кров і сльози, Україна стоїть, Україна бореться. Україна молиться. Патріарша фундація Мудра справа передала гігієнічні набори для медзакладів Київщини. Команда фундації із медичним капеланом отцем Віталієм Воєцовою відвідала амбулаторій сімейної медицини номер 2 що розташований в Ірпені. Згодом представники мудрої справи привезли допомогу в Київську міську дитячу лікарню. номер 1 зазначив, що в червні 2023 року Патріарша фундація Мудра справа розпочала ще один благодійний проєкт: це пакування і роздача гігієнічних наборів. В Тернополі освятили і передали автомобіль на потреби захисників. Архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської архієпархії владика Василь Семенюк освятив авто і віддав ключі військовим. Машину придбали за сприяння отця Романа Дучака пароха парафії Пресвятої Троці у Тернополі та добродія, який багаторазово підтримував потреби церкви. У Софії Київській відбувся другий випуск військових капеланів. Священики завершили курси підвищення кваліфікації з питань військового капеланства збройних сил України. Підготовка 30 військових капеланів від шести релігійних організацій тривала на базі військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Серед випускників семеро військових капеланів Української греко-католицької церкви. Капеланів поблагословив керівник департаменту військового капеланства Патріаршої кур'ї Української греко-католицької церкви владика Михаїл Колтун. Отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав очолив архієрейську божественну літургію, з нагоди всеукраїнської прощі до страчу. Особливо молитва лунала за українське військо та полеглих героїв. Глава Української греко-католицької церкви освятив у страчі духовно-психологічний реабілітаційний центр імені блаженнішого Любомира Гузера. Там працюватимуть психологи для зцілення посттравматичного стресового розладу всіх, хто шукає духовної і психологічної розради. Російські війська з різницею в 30 секунд вдарили ракетами іскандер по піцерії в центрі Краматорська та селище Біленьке, що неподалік. У закладі громадського харчування в цей момент було людно. З під завалів рятувальники підняли 12 тіл загиблих. Серед них 17-річна дівчинка і 14-річні сестри. Також внаслідок російської атаки поранено 65 людей. Серед постраждалих є 8-місячна немовля. У Харкові Українська греко-католицька церква щотижня допомагає понад двом тисячам людей. Гуманітарні набори можна отримати щочетверга біля катедрального собору Святого Миколая Української греко-католицької церкви. Приходять люди, які переїхали до Харкова з Куп'янська, Вовчанська та інших прикордонних міст і сіл, які постійно обстрілюють російські війська. Катедральний собор Української греко-католицької церкви в Харкові, де надають допомогу, розташований за адресою вулиця Гвардійців Широнінців, 6 А. У Патріаршому соборі Воскресіння Христового відбулася зустріч офіцерів служби військового капеланства збройних сил України за участю представників департаменту військового капеланства Патріаршої курії Української греко-католицької церкви. Гостям провели заняття з поглиблення знань про духовну спадщину Української греко-католицької церкви. Капелани мали нагоду оглянути виставку ікон, написаних на бронеплитах. Її організували виконавці проєкту Art Armor благодійного фонду Ukraine for Heroes. 12 ікон написав іконописець із Тернопільщини. Андрій Охоцький. Вони об'єднані в цикл Духовна звитяга й написані на бронеплитах, які зберегли життя українським воїнам. Сьогодні я би хотів від імені нашого багатостраждального народу, зокрема українського півдня, подякувати святішому отцеві папі Францискові за його чергову гуманітарну місію. В цих днях до України приїхав його еміненція, кардинал Конрад Краєвський з ще одним гуманітарним конвоєм. І мав нагоду спілкуватися з ним, з кардиналом, який перебував в нашому Василянському монастирі у Херсоні, привізши туди харчі, речі першої необхідності. Ми сьогодні хочемо подякувати усім тим, які пам'ятають про біль України про постраждалих внаслідок підриву Каховської ГЕС. Але останні дні теж відзначилися одним дуже цікавим промінчиком надії. 28 червня Україна традиційно відзначає День Конституції. З нагоди цього дня. Президент України проголосив програму трансформації нашої держави, своє маніфест України як переможця у цій війні. Дуже цікаво було чути, як наша влада бачить перемогу України і властиво, що означає слово перемога. Ми починаємо всі розуміти, що перемога це не тільки деокупація. Всіх окупованих Росією територій і вихід на кордон 91-го року. Перемога означає відродження простору життя на всій території України. Дуже важливо нам було почути, що наріжним каменем трансформації України наша влада бачить традиційні сімейні цінності. Бо неможливо говорити про перемогу України, якщо молоді українці не будуть відчувати себе безпечними для того, щоби народжувати своїх дітей саме в Україні. Перемога України буде означати повернення дітей нашої батьківщини, росіяні по цілому світу повернення тих, які сьогодні поза межами своєї батьківщини для того, щоб її відбудовувати. Президент говорив про гідну зарплатню, про те, що українці більше не можуть бути дешевою робочою силою у Європі, а батьківщина їх чекає у себе вдома. Цікаво, що такого типу бачення майбутнього України якось є дуже співзвучним. із Стратегію душпастриства нашої церкви, яку наш синод опрацював на період до 2030 року. Ми це називаємо душпастриство зцілення ран війни. Сьогодні ми знаємо, що 78% населення України має рідних або близьких, які або загинули, або були поранені на війні. Отож, майбутнє можливе лише тоді, коли ми в нашій рідній Україні відродимо, відбудуємо простір життя, гідного життя, життя, яке би народжувалося, зростало і квітнуло на рідній українській землі. Ми сьогодні просимо, Боже, поблагослови нашу батьківщину. Поблагослови ті добрі наміри, поблагослови наших дівчат і хлопців на фронті, які сьогодні віддають своє життя саме для того, щоби творити простір життя. Вони вмирають, щоб Україна жила. Боже, благослови нашу Батьківщину, наш народ, дітей України Твоїм справедливим небесним миром. Благословені Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині повсяк час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу.